Всім привіт, дорогі друзі, з вами Мотор Сервіс. Сьогодні хочу вам показати блок від автомобіля Hyundai. Це той випадок, коли ми гільзуємо тільки один циліндр. Історія така. Це шатун сусідній цього блока. А шатун, який тут був, він розлетівся, вилетів через блок, а друга частина його вилетіла через поддон. Поддон ми кинули в печку, нагріли до температури 300 градусів, його проварили. І точно так само блок. Блок нагріли, заварили. І коли розлетівся шатун, він дав такі задіри по циліндру, що блок розточити під ремонтні поршні не можна було, бо задіри були набагато більше. І що ми зробили? Ми заказали ремкомплект ремонтних поршней. І один циліндр загільзували. Звичайно, цей циліндр здеформувався. Тобто на декілька соток, коли ми сюди посадили гільзу з натягом. І коли ми загільзували один циліндр, потім ми вже взяли, розточили весь блок. Ще раз хочу повторити. Гільзанули циліндр, циліндр зіформувався, і потім всі циліндри ми розточили в один розмір. Цей блок ми точили від фальшвала. Дуже багато питань, як ви точите блоки чи від плоскості поддона, чи від фальшвала. Ми перевіряємо плоскость поддона, соос, чи вона соосна по силі конічного вала. Кидаємо сюди планку і дивимося, який перекос. Якщо є перекос, то, звичайно, потрібно його точити тільки від фальшвала. Ремонтні поршня, гільза гільзується на алюмінієвих блоках. Ми стараємося гільзувати тільки з верхнім буртом. Якщо у нас виходить гільза на гільза, то робимо усічення. В даному випадку у нас тут блок, стінка є, і є куди нам його гільзувати. Через то ми загільзували і з верхнім буртом. Якби місця не було, то робилося усічення, щоб не виходити на слідуючий циліндр. В даному випадку блок загільзований, шліфований по плоскості і готовий видаватися клієнту. Робота тут досить складна. Складна в тому, що алюмінієвий блок, і завжди в алюмінієвому блоку є проблеми при гільзовці. Обов'язково потрібно перемирати бурт гільзи, перемирати виріз, оскільки під гільзу вирізали, посадку під гільзу. Коли посадили гільзу, скільки вона виступає, скільки по розрахункам вона мала виступати. Коли ми поміряли виступ борта і посадили гільзу, і дивимося, що гільза не сіла на десятку, то такого не може бути. Всігда при всіх розрахунках, коли ми садимо гільзу, гільза у нас повинна сидіти нижче на декілька соток, тобто на сотку, дві, три, вона повинна сидіти нижче наших розрахунків, бо гільза вжимається в алюмінієвий блок. Соответственно, проходить деформація, гільза завжди сідає нижче зі всіх розрахунків. Все вимито, все готово, і ми можемо віддавати блок клієнтові. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ще буде багато цікавих відео.